У Черкасах прорвало каналізаційний колектор. На перехресті вулиць Нечуя Левицького і проспекту Хіміків утворилась яма. Але я на роботу їхав цією стороною. І чуть не скочив в яму машиною. Завдяки електронному щоденнику черкаські школярі стали менше прогулювати уроки. Ми вже робимо списки дітей, ми робимо списки телефонів батьків, робимо розклад. Як в Умані тисячі паломників відзначали єврейський Новий рік. I come to the Rabbi Nachman, our tzaddik. Tzaddik is a... Мені буде складно тобі пояснити, хто такий цадик Рабі Нахман, тому що для мене це як серце. До вашої уваги новини. Добрий вечір. Аварія на каналізаційному колекторі сталася сьогодні у Черкасах. На перехресті вулиць Нечуя Левицького та проспекту Хіміків утворилась яма глибиною 5 метрів. Чому провалився асфальт на відремонтованій дорозі, дізнавалась Ольга Котляр. Про обвалення дороги в середмісті обласного центру повідомили перехожі працівникам Черкасиводоканалу. На місці аварії працює ескалатор. Але я на роботу їхав цією стороною. І чуть не скочив в яму машиною. Машина ціла? Ні, ну я ж вовремя став. Зразу машину забрали, щоб не провалилися далі. Наверно, ночі десь прорвало. Зі слів начальника цеху Черкаського водоканалу Василя Литвиненка, мережу водопостачання клали у 60-х роках минулого століття. Відтоді залізобетонні труби на цій ділянці не ремонтували. Колектора виявилися перегруженими. На підпорах станції перекачки не встигали перекачувати. Рівень постійно розрушував трубу. В результаті виникла ця ситуація. Колектор поки працює з невеличкими підпорами. Зараз будемо ситуацію брати під контроль методом установки насосів, обводної мережі, перекачок, глушок. І потім будемо приступати до виконання самих робіт. Виконувач обов'язків директора департаменту житлово-комунального комплексу «Черкас» Юрій Панченко аварію пояснює негодою. Сталася аварія на мережі водовідведення. Це Грушевського і Чорновола. Значить, що там, 11 часов йшли дощі, було підпор води, труба, яка на якийсь зараз порив, вона залізобетонна, вона прогнивша, роботи будуть закінчені на протязі трьох неділь, на протязі двох діб буде зроблено обводну систему. Ольга Котляр, Олег Кураш, новини. У Смілі перевізники скоротили кількість маршрутів. Зі слів міського голови Олексія Цепка, три автобуси припинили курсувати містом. Один із перевізників, Ігор Плюта, пояснює, скоротили, тому що погіршився фінансовий стан автопідприємства. Нагадаємо, 1 вересня три смілянських перевізники самовільно підвищили вартість квитка на 50 копійок. Ще минула влада, скажімо, попросила нас взяти на обслуговування, крім рентабельних маршрутів, ще й нерентабельні. Ми їх якби пішли на зустріч владі, ми їх 5 років обслуговуємо, тому що раніше прибутки з рентабельних маршрутів перекривали ці нерентабельні. А так, ну, минула влада нам хоч якось йшла на зустріч і погоджувала тарифи. А зараз виходить так, що нам тариф не погоджують і нам не вистачає чим перекривати нерентабельні маршрути. Незаконне підвищення тарифу і відмова в односторонньому порядку від маршрутів. Ну, я мушу в середу зібрати транспортну комісію і я дав письмове звернення до перевізників. Відповіді не надійшло і, значить, ми передаємо в прокуратуру. Вже і громадські звернула в прокуратуру, і я також, як міський голова, звернусь в прокуратуру, нехай розбираються. Журналісти Суспільного за ситуацією будуть стежити і далі. Про рішення транспортної комісії Смілянської міськради розповімо у середу.
У черкаських навчальних закладах середньої освіти до кінця цього тижня запрацює проєкт «Електронна школа». Торік участь у ньому взяли учні 32-ї та 12-ї шкіл. Цього року необхідне програмне забезпечення матимуть усі навчальні заклади міста. Зі слів директора департаменту освіти та гуманітарної політики Сергія Воронова, завдяки електронному щоденнику на 70% зменшились прогули та підвищилась активність дітей на уроках. Ірина Філенко далі. Чотирикласниця Аріна Четверня – 42-га у рейтингу успішності по школі. Торік дівчинка оцінила переваги електронного щоденника. Онлайн щоденник – це таке приложення, там, де учителька виставляє оцінки. Вона їх виставляє вечором, не треба стояти в очереді за оцінки, бо вона не успіває всім 30 чоловікам виставити оцінку. Щоб не стояти, ти десь пішиш, йдеш додому, і тобі якраз оцінка виставляється. Її вчителька Ольга Чередніченко у квітні-травні працювала із проєктом електронного щоденника. До цього вона оцінювала дітей у журналі та паперових щоденниках. Я думаю, що треба щось із багатьох оцих варіантів вибрати, ну, мабуть, державою вибрати щось таке оптимальне, бо ми так розгалуджуємося, і журнал пишемо, і щоденники перевіряємо, і онлайн цей журнал ведемо. Наша мета, в принципі, ну, якось батьків підвести до того, що не оцінка головне. Поінформованість так, і про успіхи і так далі, а не оцінка головне, і не використовувати її як засіб там тиску, наприклад, на дитину з жорсткого контролю. Наше завдання – створити таке навчальне середовище, куди б дитина приходила з задоволенням і вчилась навіть без оцінок. Вчителька інформатики Світлана Ткаченко показує демоверсію програми електронного щоденника. Цього навчального року вона матиме розділи – навантаження вчителів, списки учнів, навчальний календар та заплановані екскурсії. Взагалі-то відрізняється інтерфейсом і той раз повністю керували нами адміністратор онлайн-школи, цей раз вже наш адміністратор, і ми будемо самі коригувати свій розклад, своє навантаження, і тільки після того, як ми перевіримо всю систему, батькам буде розіслано смс-повідомлення з правом доступу до цієї до цього додатку. Ми вже робимо списки дітей, ми робимо списки телефонів батьків, робимо розклад. Як тільки буде працювати система, ми зразу його, ми робимо в Excel. Як тільки вона буде працювати, ми її загружаємо в систему, перевіряють класні керівники, перевіряють батьки свої телефони, і зразу ми можемо включатися і починати працювати. За словами Сергія Воронова, на рахунку навчальних закладів кошти, необхідні для закупівлі планшетів, надійшли. Використання матеріального забезпечення та його експлуатації обходиться міському бюджету у 84 гривні за кожного учня на рік. На сьогодні ми якраз робимо, в нас устатковуються класи, устатковується перелік дітей, уроків, і все це вводиться вже станом на сьогодні в базу даних, і тому от якраз десь до 20-х чисел, я думаю, ми підійдемо до того, що почнемо вже потихеньку реалізовувати. Ірина Філенко, Олександр Кулик, новини. Свято Рожгаша на Умані минуло без інцидентів, повідомив начальник управління публічного порядку Нацполіції України Анатолій Серединський. Вчора вранці прочани святкували з піснями і танцями юдейський Новий рік. Потім деякі хасиди залишили місце паломництва і повернулися додому. Так, прямуючи на вокзал, хасиди продовжують радіти новому року. В танцях та піснях прославляючи свого пророка, цадика Рабі Нахмана. I come to the Rabbi Nachman, our tzaddik. Tzaddik is a... Мені буде складно тобі пояснити, хто такий цадик Рабі Нахман, тому що для мене це як серце. В новому році ми сподіваємось, що Рабі Нахман нам допоможе, ще краще, ніж минулого року. Ми не сподіваємось марно, бо Рабі Нахман обіцяє нам, що наступний рік буде важким, серйозно все буде, як в грошах, так і в господарських справах. Тому ми сподіваємось на краще, саме тому ми йдемо чисті і готові до нової роботи. It's amazing. It's you, I can't say it in words. Це чудово. Я не можу підібрати слів, аби це переповісти. Я був на могилі, я бачив цих людей. Я тепер розумію, чому люди сюди приїжджають по 2 і більше років, знаходять тут собі друзів зі всього світу і святкують, і продовжують приїздити.
З Майами, штату Флорида, до Умані вп'яте приїздить і зріло. Для нього важливо кожен новий рік зустрічати на могилі свого духовного наставника. I arrived on Thursday morning in Kiev. Я приїхав ще зранку в четвер до Києва, до цієї чудової країни. Залишивши там все, і свою роботу, і своїх дітей, в домі, які посміхалися мені. І ці посмішки нині допомагають мені. Але я тут, бо люблю вашу країну. Хлопці, нема коли, не заважайте робити, не встигай. Працівники комунальних служб до приїзду великої кількості гостей були готові. Сміття зі своєї території мають вивезти до кінця зміни. Вантажівки наповнюються швидко, тому доводиться їздити по декілька разів на одну вулицю. Мусора дуже багато. Сміття дуже багато. Працювати доводиться з 6 ранки і до пізнього вечора. От прибираємо, бачите, скільки насмітили. Робота дуже важка, як для водіїв, так і для вантажників. Серйозних правопорушень за час перебування паломників в Україні зафіксовано не було. Ситуація в Умані залишається стабільною, ніч пройшла спокійно, є ряд правопорушень, вчинених зі сторони паломників. В більшості випадків вони носять адміністративний характер, нічого суттєвого. Є випадки дрібні втрати речей і паспортів, але в подальшому вони в результаті проведених ряду заходів ми знаходимо в більшості випадків. Пліч-о-пліч з українською поліцією працюють ізраїльські полісмени. Зі слів прес-секретаря Михайла Зінгермана, присутність правоохоронців із Ізраїлю дисциплінує паломників. Вони бачать, що тут знаходиться ізраїльські поліцейські, вони в цьому плані вони розуміють, що тут інформація, яка тут буде, вона моментально буде передана ізраїльським поліцейським, і ми передамо цю інформацію далі, в Ізраїль. І це такий превентивний фактор дуже серйозний. І по-друге, вони впевненіше себе почувають. Святкування в Умані триватимуть до 11 вересня. Ми все їдемо до рабіна, до його могили. Адже це було його найбільшим проханням до нас у заповіті, і ми повинні як наступники його виконати. Ми приїхали сюди, аби зустріти Новий рік. Тоді весь наш наступний Новий рік буде щасливим. Ми це не одноразово робимо. Приїздимо сюди, лишаючись вдома все і добре проводячи тут час. Володимир Левченко, Сергій Єфімов. Новини. Черкасці створюють саморобні тачки. Так, до змагань «Крутий спуск» готуються учасники. Відбудеться захід у долині Троянд на День міста 15 вересня. Нині для участі у заїзді команди подають заявки. Сергій з Андрієм щодня після роботи працюють над вдосконаленням автівки «Офіс» на колесах. Всього у команді 3 учасника. Ця саморобна тачка брала участь у перегонах минулого року. Нині автомобіль переоснащують. В минулому році друзі вже приймали участь у цих змаганнях крутого спуску. В цьому році товариш запропонував об'єднатися в одну команду та створити таку екшн-тачку, яка буде спускатися. Це буде ефектно, яскраво. Щоб було це не просто як там, що ми найдалі заїдемо, але щоб це було гарно і весело. Андрій Протасенко керував тачкою минулого року. В минулому році я не врахував всі моменти і заїхав у сіно. Було дуже ефектно, всім сподобалось. Один я, мабуть, таке зробив, більш ніхто. В цьому році вирішили переробити з іншою командою вже спільно. Буде багато що модернізуватись. Тому що були недоліки минулорічні, які будемо виправляти. Ремонт тачки команда «Офіс на колесах» робить своїми силами. Фарбують, зварюють деталі, кріплять сидіння у вільний від роботи час. До початку змагань команда планує повністю переробити автівку. Колеса взяли від звичайного велосипеду «Україна», руль і вилку передню так само. Зараз це просто воно так стоїть, але це все буде переварюватись. Тут буде доваритись каркас для того, щоб встановився стіл. Тут буде теж і руль переноситись, тормоза перероблятися. Резину треба поміняти, тому що цій вже все. Команда «Офіс на колесах» планує перемогти у номінації «Найкреативніші». Ось такий приблизно вигляд вона буде мати, але ж все одно. Руль перенесеться під стіл. Тут буде стояти крісло офісне. Всіх секретів команда не розкриває.
Це відкриємо секрет потім. Це буде повністю офісний стіл з приладдям. А що іменно там вже, це буде секрет наш. Тетяна Рева, Сергій Єфімов, новини. Вже завтра у нашому випуску дивіться сюжет про те, як готується до перегонів жіноча команда під каблуком. Це всі новини на цю годину. Гарного вечора.